Атеросклероз є доля, і не минути його нікому. Вже в ранньому дитинстві під ендотелієм артерії з'являються перші холестеринові смужки, що трансформуються в атеросклеротичні бляшки. З віком відкладення холестерину тільки збільшується. І кількість бляшок множиться. Але навіть якщо атросклерозу доля, у різних людей ця доля відрізняється. Одні доживають до глибокої старості, без жодних проявів атросклерозу, інших трусять інфаркти, міокарда, інсульти та інші життєнебезпечні прояви. Чому так? Можете запитати, відповім, бо атеросклероз у різних людей протікає по-різному. Причин тому багато різних і одна з них у тому, що атеросклеротичні бляшки формуються. Бляшки можуть формуватися з так званим ендофітним та екзофітним зростанням. Бляшки з ендофітним зростанням формуються вздовж стінки артерій, не виступають у просвіт артерій, не звужують просвіт артерій і порушують функції цих артерій. Як наслідок, атеросклероз ніяк не проявляється і може бути виявлений хіба що під час об'єктивного дослідження, тими самими аускультацією, ультразвуковим дослідженням та іншими Томографічними методами. Бляшки з юзохвітним зростанням виступають у просвіт артерії та порушують її функції насамперед з транспортування крові до виконавчих тканин. Коли ступінь звуження просвіту судини досягає критичних величин, тоді починаються проблеми зі здоров'ям. Ще одна причина можливої маніфестації атеросклерозу обумовлена руйнуванням оболонок бляшок. Холестерин, який накопичується у стінці артерії, кристалізується і цим ушкоджує їх. Захисний механізм полягає в інкапсулюванні холестеріну сполучно-тканинах оболонках через механізми асептичного запалення. Оболонки піддаються впливу тиском з боку просвіту судин, але в сприятливих випадках їх сполучна тканина основа постійно обмінюється і зберігає свою міцність. Якщо ж ці процеси порушуються, оболонки з боку просвіти судин руйнуються, утворюються пошкодження, на місці якого формується знову ж таки компенсаторний механізм тромб. Доля тромбу ендофітних та екзофітних бляшок різна. У перших поверхневий і створює основу для загоєння через формування рубця. У других, він може при зростанні призводити до різкого звуження і навіть прикриття просвіту судин, а також відриватися і ембулувати далі розташовані гілки артерій. Цим при екзофітних бляшках і створюються причини інфарктів, інсультів та інших ускладнень. Як чинити? По-перше, здоровий спосіб життя ніхто не скасовував, і він є необхідною умовою для довгого повноцінного життя. Якщо бляшки ростуть тільки ендофітні, все добре і втручань у спосіб життя достатньо. При екзохвітних бляшках, щоб проблеми зі здоров'ям попередити або хоча б несприятливі наслідки полегшити, на додаток до цього не бійтися без статинів та аспірину. І статини, і аспірин доведеться приймати протягом усього життя. Тому ендофітно зростаючі бляшки хороші і екзофітно зростаючі бляшки погані. У цьому моя сага і в цьому мої пропозиції, як чинити у цих випадках хто озброєний, той захищений. Бережіть себе і будьте здорові!